парадоксально учиться, играть верши, а тем больше парадоксально, что это будут танцы, а не песни. С таким складом амаль уся капеля на таку. І, ну, послухавши всіх попередніх удільників, можна було переконатися, що Максим Богданович – такий вельми експериментальний автор, да, і кожен знайшов себе, но коли я почув це в іншому контексті, все, я не здогадався, що це Максим Богданович. Кожен співав своє. Вот. А это, мабуть, свідчить про те, що він відгукається так, во всіх по-своєму і так досягає справді глибоко. Ну, кроме того, Максим Богданович – это така пригожусть, така в чистому вигляді. Да? Ну, і ми спробуємо додати до цієї пригожості таку лишку дьогтю. Щось в такому стилі військових капелів 70-х. Вальс. Вальс не на оригинальный верш Максима Богдановича, а переклад Поля Верлена. Да, можно назвать. Музыка Романа Яроша. Да. Музыка народная. И вальс «Плач сердцем»